Північно-західна околиця Хмельницького, мікрорайон Гречани, колишнє поселення, яке стало частиною міста, переважно приватна забудова та промислові квартали. Житлові будинки та промзона тут не мають водовідведення, централізованої каналізації. Куди діваються стоки з цього району, 4 роки досліджує Віктор Карван. Місцевий житель каже, район забруднює річку Південний Буг, яка саме тут заходить у місто. І далі плине Хмельницьким, обібравши стічні води Гречан. Зараз ми знаходимося на локації, де між вулицею так званою Північна і от там русло Південний Буг. От тече каналізаційні стоки. От головна канава, по якій попадає вода, каналізаційні стоки в Південний Буг. От ми знаходимося на місці, де в 10 метрах починається русло Південного Бугу. Віктор Карван показує Суспільному початок стічної канави на вулиці Костюшку. Рівчак, куди стікають нечистоти з місцевих подвір'їв. Тут у нас збудований один будинок, восьмиквартирний. Зробили для каналізації отакий от септик. Цей септик, як видно, повнісінький. Видно, що сюди жодним чином машина не приїжджає. Подивіться, от з весни позаростали які бур'яни. Коли переповнюється той септик, всі води каналізаційні стікають от сюди, от бачите, от тут же канава. Наступна траєкторія стоку вулицями Чорноострівською та Локомотивною, які, говорить Віктор Карван, також не мають каналізації. Не мають каналізування. Вони знаходяться в такої низинці, що вода тут, септик ніяк не збудуєш, того, що тут ґрунтові води близько. І оце там, де ми були перед цим, це сюдою протікає ця вся вода, переходячи через локомотивне депо, додаються там ці всі стоки, перетікають вони вон туди далі попід залізницю і течуть до вторчермета. Біля вторчермета вони ховаються під землю і перетікають аж на провулку Шухевича. З труби приватного домоволодіння на провулку Шухевича стоки потрапляють у потічок, який за 200 метрів впадає у Південний Буг. За півкілометра вони за течією розпочинається міське водосховище. За ним каскадом іще одне водосховище з островом Кохання і міським пляжем на лівому березі Південного Бугу. Хмельничанка Вікторія Фурманчук п'ятий сезон займається веслуванням на Південному Бузі. Вона знає місце, де в річку впадає каналізаційний струмінь. Каже, сморід тут є відчутним. Ми цю воду не п'ємо, але інші міста цю воду п'ють. Я часто буваю, дійсно, і щоразу я бачу таку досить печальну картину. Зараз ми її пройшли, прослідкували. Ми прийшли до витоку і є дійсно така сива вода, відчувається запах каналізації. Дуже прикро, що містяни допускають таку ситуацію, що так відбувається, і ми начебто погоджуємося на це, начебто ми гідні того, щоб купатися в каналізації і, вибачте, в цих всіх мийних засобах. За зверненням Віктора Карвона, екоінспекція бере проби ґрунту і води з потічка, який протікає через мікрорайон Гречани. Взяли річку Південний Буг 100 метрів вище і річку Південний Буг 100 метрів вище для того, щоб порівняти. Вище і нижче – це йдуть як контрольні створи для того, щоб подивитися, чи впливає дана вода, стічна, забруднена вода, на річку. Проби ґрунту теж відібралися, оскільки йде забруднення землі. За словами Світлани Хоменко, на воду лабораторії робить аналізи на 14 показників, по землі – на 4 показники. Запах попередній є, але це зовсім ні про що не говорить. Я не можу сказати, що раз є запах, значить будуть перевищення. Все покаже хімія, аналізи. Щоб не забруднювати Південний Буг стоками, району потрібна каналізація. Централізована система водовідведення, каже представник громадської організації річки Хмельниччини Павло Везденецький. Щодо нашого Хмельницького водосховища, то воно дійсно дуже страждає від потрапляння в нього неочищених побутових стоків з дальніх Гречан. Слід будувати новий каналізаційний колектор напірний. Ми вже пам'ятаємо, що взимку була велика аварія, велика кількість стоків потрапила, ймовірно, в Південний Буг. Тому потрібно перекладати ось цей напірний колектор, думати на перспективу. От відкритим способом ця каналізація тече, потім протікає ось сюди, сюди. От бачите, от вода, от вода. Потім протікає попід вулицю, яка будується Північна, і протікає от сюди, в це місце. От це місце, от русло Південного Бугу. За даними каналізаційного господарства Хмельницького каналу, у мікрорайоні Гречани до водогону підключені 2031 абонент, а до каналізаційної системи – 498, тобто менше чверті домогосподарств. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.